Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео розповім за дуже корисну обробку рослин відкритого та закритого ґрунту препаратом Вимпел 2. І ця обробка спрямована на допомогу рослинам перенести холоди, які зараз прийшли в нашу країну. Багато відео на ютубі з'явилось, де городники, фермери показують цілі плантації полуниці, картоплі, винограду, вщент знищених приморозками, незважаючи на те, що вживались деякі дії по їхньому захисту від цих холодів. Але не допомогло. Можливо, цим рослинкам, щоб врятуватися, не вистачило мінус 1 градусу захисту. Що таке мінус 1 градус захисту? На прикладі спанбонду, яким ми вкрили нашу полуницю. Цей спанбонд має щільність 30 грамів на квадратний метр і здатен затримати приморозок мінус 2, мінус 4 градуси. Але що робити рослинам, якщо приморозок буде, припустимо, мінус 5 градусів? Ось ця різниця між здатністю спанбонда затримати деяку кількість мінусових градусів і фактичною температурою мінус 1 градус, він і буде вирішальним по знищенню квіточок на нашій полуниці. Для того, щоб такого не сталося, треба вибудовувати цілий комплекс захисних мір по захисту рослин від приморозків. Це як цеглинки, з яких ми складаємо стіну захисту між приморозком і нашою рослиною. Це якщо просто. Препарат Вимпел 2, за який я сьогодні буду розповідати, ми їм користуємося років 12. Він тоді ще називався просто Вимпел. Це вже покращена версія. Він став краще і це відчутно по рослинах. І для чого ми будемо обробляти вимпелом? Це збереження наших рослин. Все інше, збільшення врожаю, покращення якості врожаю, це все потім. За це поговоримо, якщо буде цікаво, в наступних відео потім, коли врятуємо наші рослини. Не всі рослини замерзають. Наприклад, виноград мерзне, картопля мерзне, а капуста чи петунія витримують приморозки мінус 4, мінус 5 градусів. Чому таке відбувається? В чому різниця? Вся різниця в тому, який вміст цукрів в той чи іншій рослині. Чим більше цукрів в своїй рідині має рослина, тим більші приморозки вона здатна витримувати. Можете провести такий експеримент, дуже простий. Склянку чистої води і склянку води, в якої розчинити трішки цукру. І ось з чистою водою замерзне набагато при підвищених температурах. Мінус 0,5 градусів чиста вода вже підмерзає в той час, як склянка з цукром розчиненим здатна витримувати більш низькі температури. Ось, знаючи за це, ми і можемо повпливати на захист наших рослин. Багато різних складових у Вимпела 2 нас зараз цікавлять багатоатомні спирти. І ось ці спирти, проникаючи через листову чи через кореневу систему, викликають відгук від рослини, і рослина починає виробляти збільшену кількість цукрів. Власними силами рослина починає підвищувати концентрацію цукрів в своїй рідині, якою рослина наповнена. І саме за рахунок цієї властивості це називається кріопротектор. Кріо, давня грецька, якщо перевести, кріо – це температура, холод, а протектор – це захист. Захист від холоду. Як розводити, як обробляти? Коротенько. В нормальних умовах виробник рекомендує 30 грамів на 10 літрів води. 30 мл, вибачте, це рідина. Але коли такі надважкі для рослин умови, 50 мл на 10 літрів води і обробляємо по всіх рослинах. До речі, у мене пляшка літрова, ми вже другий рік її користуємось. Є для дачників 10 мл, якщо не помиляюсь, 30 і 100 мл. Якщо просто спробувати, але вигідніше все ж таки літрова, вона не так дорого, чесно кажучи, коштує. Розводити треба в помірно теплій воді, не треба одразу після свердловини, припустимо. Така кімнатна температура. Я буду розводити 50 мл, тому що холоди зараз доволі, якщо трішки більше, трішки менше, нічого страшного, тому що немає негативного впливу при невеликих відхиленнях від норми.
через 5-6 годин після проведення обробки багатоатомні спирти повністю проникнуть в рослину і в рослині розпочнуться процеси по виробництву додаткової кількості цукрів, за допомогою яких можна буде втримати понижені температури. Читайте інструкцію, якщо будете замовляти. До речі, я залишу посилання на Вимпел 2 в описі під цим відео, друзі. Яка тара від 10 мл, 30 мл, 100 мл і 1 літр. Я би все ж таки радив 1 літр. Ось другий рік користуємося вже, і я спокійно відчуваю себе, в будь-який момент він у мене під рукою. Ось на цьому відео завершую. Сподіваюсь, воно для вас було корисним.